Тихомакі. Як ви думаєте, що це? Добрий день. Ні. Здравствуйте. Дружба. Ні, не дружба. Любов. Що японці їдять зазвичай? Рибу. А що ще? Ріс. Ось, це вже ближче. Ну, рісовий шарик. Харумацурі. Кого? Харумацурі. Як думаєте, що це? По-любому караоке або щось в такому духі. Так. Суп. Названня супа японського. Це свято в них таке. Як ви думаєте, яке це свято? Ну, або мальчиків, або дівчин. Ні. Ні? Ну. Це більше до пророку. Новий год. Японський. Ні. Новий год. Ні? Ні. Це вже після Нового року. Після. Ну, це праздник весни. Так, правильно. Це свято весни. Сумімасе. Сумімасе. Як ви думаєте? Я все розумію, все гаразд. Щось з сумо зв'язане. Асоціації з якоюсь сметаною чи з маслом. Ну, ні, не зовсім так. Насправді це слово перекладається як «вибачте». Читайте тяжело. Зен-зен вакарімасен. Що це таке? Що це таке? Теж праздник. Не, це ж якийсь праздник. Ні. Зен, це все тяжело. Будьте здорові. Живіть багато. Як думаєте, що це може бути? Не знаю, дівчинка, не знаю. Ну, ось це приблизно правильна відповідь, бо цей вираз означає «я нічого не знаю», ось. Да? Так, ми були близькі. Чесно говоря, японський язик такий неожиданий, що це може бути що угодно ровним счетом.